Дія. Зручно, непомітно, людяно. Саме таке гасло презентованого нині електронного проекту для онлайн-користування водійськими правами чи техпаспортом на техтранспортний засіб. І все це у смартфоні. Презентували додаток президент, прем'єр та міністр внутрішніх справ України. Новий проект «Дія» допоможе водіям зекономити час, не стояти в чергах та не підлаштовувати під робочий графік чиновників. За словами посадовців, корупції стане менше, відмов у наданні адмінпослуг також. Мета проекту – до кінця року отримати 10 мільйонів користувачів. Бюджетних грошей на «Дію» не витрачали, розробили за пів року. Інші країни йдуть до цього дійсно роками. Ми змогли за півроку. І це велике досягнення. І наскільки мені відомо, Україна стала третьою країною Європи, яка має щось подібне. Вітаю нашу країну. Наша мета за наступні три роки – оцифрувати абсолютно всі державні послуги. Що це означає? Це означає, що не треба більше буде ходити по кабінетах, возитися з паперами, намагатися переконати Тамару Іванівну про те, що день не такий вже і короткий. За цей рік ми зробили такий аналіз найбільш актуальних послуг, ну тобто тих послуг, за якими найчастіше звертаються українці. І 50 цих послуг ми оцифруємо вже в цьому році. Власне, пане Ростислав, я зверну увагу, ну, вони могли навіть виступати голими, бо ви бачите, якраз от цього саме табличка «Дія», вона прикривала причини місця, і мені здається, саме таке відношення і народу буде до цього, коли в людей немає не те, що всіх смартфонів, хто, кому би дійсно треба полегшити ситуацію, а в них там кнопочки, бабушкофони, а в них немає навіть доступу до інтернету в віддалених районах. Віддалених. Дивіться, дуже важливу річ хотів сказати, про яку не говорять. Якщо є така система, вона зливає всі наші персональні дані. Всі наші персональні дані. Жодного слова про захист персональних даних. В Естонії, де введена така система, і введена вона там за кілька місяців, якщо хтось копирсається в моїх даних, я про це знаю. Прізвище, хто і так далі. Тобто, ну, умовно кажучи, я не скриваю, що я Балабанов Ростислав Валерійович, маю таке майно 50-й, ідентифікаційний код, такі-то картки, але як тільки хтось цікавиться, знає це відповідні органи, і я це знаю. Тобто наші дані зливаються в якесь облако, але від президента жодного слова про безпеку. Це надзвичайно. Але я це озвучив не для критики, а для того, щоб ті програмісти, можливо, десь хтось почує передачу, о, а як захистити людину? Бо ви сьогодні лягли з цією штукою, а проснулися і дізналися, що майно не ваше, наприклад. Ну, знаєте, ми зараз довіряємо смартфону, от є відпечаточок пальця появився, і довіряю, там в мене кредитна карточка, ну, моя карточка. Я не цей аспект. Я хотів би, власне, пане Косте, до вас запитання. Якщо дійсно планується навіть вибори здійснювати через смартфон, з одного боку це здешевлення, купа паперів, не треба і швидше облік, перерахунок, робити можна плебісити, місцеві референдуми, всеукраїнський референдум можна тоді робити по будь-яких питаннях. Але, як ваш візові сказав, персональні дані. А чи часто не виявиться, що той, хто має доступ до сервера, є власником України. Ви знаєте, на сьогоднішній день найбільша база даних і найбільш, скажімо так, ретельно пропрацьована база даних є у однієї важливої структури – Приватбанку. У них найкраща, найбільш якісна база даних. Ну і Дубілета, він поділився. Ну, це вже пізніше, так, Монобанк виник і так далі. Але що стосується захисту даних? Дійсно, надзвичайно важлива річ – захист даних. Про захист, про безпеку ніхто сьогодні не говорить. У нас настільки захопилися створенням держави в смартфоні. От, я колись жартував, що нинішній ідеал українських націоналістів – це самостійна соборна держава в смартфоні. Так що, то, власне, настільки захопилися, що в результаті просто-напросто фетишизували цю сферу. І не думають про те, що, як і будь-яка держава має дбати про свій захист, так і держава в смартфоні повинна дбати про свій захист.